Ах, Аллах Всевишній милостивий, допоможи. Господи, допоможи нам, змилуйся над нами. Що він тут робить? Феріха! Феріха, бігом іди сюди, бігом, швидше, не озирайся. Відповідай, візьми трубку, бігом, мамо, доню. Що таке? Твій хлопець прийшов. Який хлопець? Швидше. Твій хлопець, кажу, бери трубку, ну, швидше. Швидше відповідай, ну, відповідай, доню. Так. Привіт, Еміра. На якій ти яхті, Феріха? Що-що? Я на причалі, а ти де? Ми вже поїхали. Поїхали? Як поїхали? Так, ми щойно поїхали. Я подзвоню тобі пізніше. Так, звісно. Ховайся, ховайся швидше! Ой, у мене через тебе інфаркт буде. От побачиш, доведеш мене. Ай. Зихра? Ой, у мене ще болить нога. Та я все одно приїхала перевірити, чи добре вона тут прибирає. А я здивувалася, коли побачила тебе тут. Так, я хотіла спитати, що вона вже зробила. Хотіла допомогти, щоб вона не спізнилася на свої заняття. Ясно. Тату! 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 Що з тобою? Усе. Ми закінчили. Пане Левент! Іду! Пане Левент, ми закінчили. Іду. Мамо. Га? А, ми вже йдемо. Дуже вам дякую, Захра. Може, вип'ємо разом чаю? Ні, дякую, ми підемо. Нам ще далеко їхати. Пане Левент, ви гляньте, чи все ми прибрали, чи ще щось треба. Та ні, що ви, не хвилюйтесь. Точно? Усе чудово, я задоволений, ви молодці. А ваша дочка? Дівчина непроста. Звичайно, маленька дівчинка. Ми пішли. Добре. Дякую, дякую. До побачення. Так. Гарного вам дня. Дякую, і вам теж. Бувайте. На все добре, пані Санем. На все добре. Мала, сердишся? Нічого б це. Дякую тобі. На все добре. Ти мене дивуєш, Левенте. Що це за мала? Чому це ти з нею так заграєш? Та все, годі озиратися, він поїхав. Феріха, як ти могла так поводитися з паном Левентом, га? Мамо, можна тебе спитати? Чому ти допомогла мені? Слухаю, синку. Що? Пане Юнал, підпишіть, будь ласка. Ви йому подзвонили? Не бере трубку. Не хвилюйтесь, я скоро знайду його і розберуся. З ким це ви хочете розібратись? Вітаю, пане Емір. Пусте, непорозуміння. Можеш іти. Досі їмо кашу, яку ти заварив, сину. Ніяк не можемо знайти батька хлопця, який розбив твою машину. Не треба, я тебе про це не просив. Не треба. А що треба? Подарувати їм свої гроші і про все це забути, так, сину? Чи може ти справді повірив у їхню брехню? Хочеш, щоб я пішов до них? Щоб сам з цим розібрався? Так, Еміре, сам піди і розберися.
Я не подарую їм свої гроші. Лише тому, що ми багаті, а вони бідні. Ти ж чоловік. Тож іди і поговори з цими злидарями. Ми ж поїдемо в лікарню. Так, скільки можна тобі казати? Тобі негайно треба до лікаря. Не треба. Усе добре. Це в мене просто тиск підскочив. Таке буває, нічого страшного. Я ж прийняв ліки, нащо нам лікар? А з якого дива він у тебе підскочив? Скажи мені правду, заради Бога. Це твій Вейсель тебе засмутив, Риза, га? Що він тобі такого сказав? Риза, прошу, не мовчи. Ні, Вейсель тут ні при чому. Тату, тебе хтось розсердив? Так годі вам, припиніть. Ось і таксі. Мехмете, сідай вперед. Мені бракувало запаху моря і свободи. Я хочу поїхати далеко-далеко. Санем! Тату, ти сьогодні рано. Уже звільнився. Як ти, донечко моя? Голова ще болить. Потерпи. Скоро ти звикнеш до нових ліків. На цьому тижні знову викличемо лікаря. Санем удома? Санем! Її немає, тату. Вона ще не повернулася. Мабуть, у перукарні. Я їй подзвоню. Не бере. Точно у перукарні. Левенте, що ти робиш? Не бійся, ми не запізнимося. Кладу ще одну подушку. Лягай, так тобі буде зручніше. Риза, я принесу тобі часнику, треба його з'їсти. А трохи пізніше? Я зроблю тобі лимонний сік, вип'єш, добре? А Мехмед пішов на ринок, купить тобі твого улюбленого хліба. Але я впевнена, що тиск у тебе підскочив зовсім не через їжу. Це сталося, тому що ти розгнівався. Так? Зехра, я хочу спати. Добре, так, так, відпочинь. Отак. А якби я прийшов пізніше? Тоді хто знає, що могло б статися з батьком? Мехмете, годі. Я навіть думати про це не хочу. Я так злякався, Фаріха. І спершу розгубився. Я не знав, що робити. Батько лежав на підлозі, а поряд з ним телефон. Телефон? Його мобільний. Коло нього. То він знепритомнів, коли з кимось розмовляв? Ну, не знаю. Мабуть. Тієї миті я про це не думав. Можливо,
Йому стало погано, і він хотів подзвонити нам, але знепритомнів. А де його телефон? Там, на столі. А що таке? Подивлюся, кому він дзвонив. І якщо він справді розмовляв з паном Вейселем, ми переконаємо його піти з цієї роботи. А ти молодець. Голова ще варить. Дякую. Треба глянути журнал дзвінків. Він дзвонив мамі. А у вхідних невідомий номер. Оце вже цікаво. Клуб Гілд, слухаю вас. Алло? Вас не чути? Ну, що там? Нічого. Не взяли трубку. Синку, я така рада, що ти приїхав. Ти ж будеш зі мною Джаном до самого вечора, так? Якщо він уже зробив уроки, то у вас море часу. І я радий, мама. І Ріфат тобі дуже зрадіє. У нього зараз дуже багато роботи, він весь день працює в офісі, але вечір проведе з нами. Посидимо, поговоримо. Еміра, а коли ти привезеш до нас Феріху? Певно, ніколи. Чому? Знову розійшлися? Я не хочу про це говорити. Сину, я бачила, як ви дивитесь одне на одного. Бачила, як вона дивилась на тебе, коли ти лежав у лікарні. Таке кохання – велика рідкість. Еміре, невже ти навіть не спробуєш її повернути? Я ж сказав, не хочу про це говорити. А ти все одно продовжуєш. Усе, мовчу. Але у мене немає 2 лір. Ви дасте мені решту з 200? Стільки я вам не розміняю. Ой, це ж моя люба Лара! Як ти, Омерчику? Тут що завгодно, крім 2 лір. Нічого не треба. Ні, я зараз принесу. У мене є 2 ліри. Дякую тобі, зайчику. На все добре. Мій маленький, ти знову мене врятував. Я поверну гроші увечері, добре? Я їх не візьму. Ай. Риза, спочатку з'їж часник, а потім випий лимонного соку. Фу, часник, мамо, він же такий пекучий. Що поробиш? Це ж ліки, сину. А що, татко хворий? Омере, не торохти, давай їж. Я тобі зараз насиплю ще. Мамо, що ти їси? Це здорова їжа, синку. А чому ти не п'єш з нами вино? Мама така дивна. Їсть овочі і п'є воду. На жаль, моєму молодшому не дуже подобається моя нова дієта. Братику, пограємося після вечері. А ти вже зробив уроки, Джан? Тату, ну хоч годинку. Ні, Джан. У тебе контрольна на цьому тижні. І ми ж домовлялися, приставка лише на канікулах. Але ж сьогодні Емір приїхав. Нічого, Джен. Готуйся до контрольної,
а пограємо потім. Щоб не заважати, приїжджай на вихідних. Еміре, просто Джан чомусь з'їхав, і тому треба зосередитись на навчанні. Усім до побачення. Що, і кави не вип'єш? Ні, дякую. Ну от, як завжди. Еміра, синку. Мовчи і їж. Їж, кажу. Послухай, ти ж знаєш Ріфата. Синку, річ не в тобі. Просто він дуже суворий. Мама, я чудово розумію, як він до мене ставиться. Ні, синку, ні. Еміра. Смачного. Доїдай, Джан. Оп! Халдун. Дякую тобі. Нема за що. Якщо ти колись поїдеш зі Стамбула, знаю, тебе тут не забудуть. Відколи ти так полюбила Стамбул, ізмірянко? Напевно, від сьогодні. Мені пора йти. Добре. Ну, бувай. Реза. Реза. Я не зможу заснути, доки не дізнаюся, чому насправді тобі стало погано. Я просто збожеволюю, якщо ти мені не скажеш усю правду. Чесне слово. Реза. Серце. Прошу тебе, поговори зі мною. Боже, допоможи нам. Thank you.
О, привіт. Ти вже вдома? Я дзвонив тобі двічі. Ти не відповіла. Де ти була, Санем? Я хвилювався. Каталася з другом на яхті. Море, вітер. Не чула дзвінка. Вибач. А я сьогодні прийшов раніше. Але ще ж тільки 10-та. Якщо хочеш, можна кудись піти. У кіно чи в ресторан. Іншим разом. Бачу, прогулянка пішла тобі на користь. А я сьогодні втомився. Зараз доп'ю і піду спати. Що ж, добре. Тоді я теж чогось вип'ю і прийду до тебе. Емір. Слухаю. За півгодини чекаю тебе в новому лунопарку. Що? Риза? Так. Риза. Риза. Риза, на, випий. Що з тобою? Голова болить? Любий, може, поміряємо тобі тиск, а? Ні, кицю. Ліки прийняв і досить. Ну, добре. Мені треба йти. А як залишити тебе самого? Іди. Я теж, мабуть, піду на роботу. Яка ще робота? Що це ти придумав, Риза? Доведеться піти. Ти не хвилюйся, я лише на півгодини. А ввечері піду позбираю сміття і приберу на дворі. А навіщо? Навіщо тобі туди йти? Боже, мій весель не може, бодай, один день попрацювати сам чи що? Риза, заради Бога, розкажи мені всю правду, бо мені ці думки жити не дають. На мозок кап-кап-кап-кап. Та що ж наговорив тоді цей мерзотник, якщо тобі стало так погано? Риза, Богом тобі клянуся, Риза, чуєш, Богом клянуся. Якщо ти зараз же не скажеш мені правду, я піду до веселі і сама його спитаю. А треба буде, то й відлупцюю за те, що довів мого чоловіка до такого стану. Це Юнал Сарафоглу. Його менеджер сказав, щоб я сплатив увесь борг. Еміре! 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 Еміре, зачекай! Ти що? Ти зі мною? Що ти придумав, Еміре? Нам треба поговорити з професором. Іди, говори. Поводися як дитина. А їдьмо зі мною. Ну і що далі? Еміра,
Що сталося? Вона зламалась? Нам треба поговорити. Цього разу ти не втечеш. Отже, тобі стало погано через цей дзвінок. Я вже в порядку, Зехра. Виходить, тепер нам треба сплатити усю суму, так? Так. Ясно. Ясно. Тому я й хочу піти на роботу і поговорити з Веселим, щоб дав мені гроші. Звичайно, не просто так. А купив мою частку. Усе, Реза, я пішла. Ти тільки не хвилюйся. Я знайду вихід, і ми про це забудемо. Так, так, ми обов'язково щось придумаємо, Реза. Ти теж не хвилюйся. А зараз відпочинь трохи, добре? Так, а потім і на роботу сходиш. Усе, я пішла, бо ще спізнюся. Міри, ну годі вже. Бачиш, мені страшно. Ти боїшся висоти чи цієї розмови? Ханде, Гюндже, з вогню та в полум'я. Я втомився. Втомився наздоганяти Феріха, розумієш? Я розумію одне, Міра. Ми не можемо бути разом. Усе ясно. Та це не ми. Це ти не можеш. Ти не хочеш вірити мені. І щоразу тікаєш, Феріха. Ні, я борюся з собою і роблю це заради тебе. Феріха, це найбезглуздіше, що я чув у своєму житті. Чудово. Тепер ми будемо ображати одне одного. А я тебе образив? Я давно заплатив за всі помилки, які скоїв у минулому. І взагалі-то ти сама казала, що знову віриш мені. То що сталося? Передумала? Я не хотіла робити тобі боляче. Тоді поясни мені. Чому я раптом втратив твою довіру? Еміре, не треба мучити ні себе, ні мене. Будь ласка, подзвони і скажи, щоб нас зараз же... опустили вниз. Це востаннє. Більше я до тебе не підійду. Еміре! Повір мені, я дуже мучуся, дуже страждаю. Я кохаю тебе. Дуже сильно. І я тебе.
Нарешті ти прийшла. Я так довго чекав, мало не збожеволів. Де ти була? Сьогодні в мене було багато клієнтів. Просто якийсь весільний бум. А звідки стільки емоцій? Ти що, заграєш зі мною? Що, скучив? Дуже, дуже скучив. Тоді подумай, куди ми з тобою підемо сьогодні ввечері. А ти куди хочеш? Не знаю. Але дуже хочу побути з тобою наодинці. Добре, я піду з тобою, куди скажеш. Привіт, Халілю. Рада бачити. Добрий день. Ну що, як з'їздив? Добре, мені вже час. Бувайте, гарного дня. Я думав, ти повернешся на вихідних. Довелося приїхати раніше. Слухай, ми з Сехер просто... Тут не місце для залицянь. Іди, замов мені чаю. Зараз. Я думав, це наша остання розмова. А ти мене здивувала. Я вже не знаю, чого від тебе чекати.